Три нові комп'ютери, веб-камери, принтер та безкоштовний інтернет. Нові можливості отримала бібліотека в мікрорайоні Черевківка. Тепер її читачі можуть безкоштовно користуватись інтернетом. Нами планується, звісно, дуже багато. Во-первых, це поповнення електронної бази читального залу. Здесь, конечно, нужно будет приобретать лицензионные диски. Поэтому мы будем просить наше высшее руководство помогать нам в этом, способствовать, помогать финансово. Марія – перша з тих, хто вже встиг скористуватись інтернетом. Знайдену інформацію прямо тут і роздрукувала. Виключили ж інтернет, і комп'ютер є. І от теж, що хорошого, то, що у деяких дітей немає інтернету, і вони можуть використовуватися можливістю, яка є тут в бібліотеці. Вчора я відсюди розпечатала інформацію на англійському язикі. З інтернетом в мікрорайоні Черевківка є певні складнощі. Провайдери неохоче беруться вести сюди інтернет, тож доступ до мережі далеко не у кожного. Тепер для тих, хто не має інтернету вдома, бібліотека стала єдиним місцем, де є можливість якісно підготуватись до уроків та знайти цікаву інформацію для реферату. Іноді діти приходять пограти на комп'ютері, але працівники бібліотеки не засмучуються. Кажуть, сьогодні грають, завтра вже друкують реферат. Головне, аби був інтерес прийти сюди. Ну, у меня есть возможности делать рефераты, которые задают нас в школе. Есть возможности смотреть интересные видеопрограммы и возможности, ну как, естественно, поиграть. Інтернет став у нагоді і для самих працівників бібліотеки. Вони налагодили зв'язок з Центральною бібліотекою міста Миколаєва та Американською бібліотекою штату Алабама. При помощи інтернету мы сейчас вышли, так сказать, на мировой уровень, то есть мы можем общаться не только с отечественными библиотеками и отечественными коллегами, но и с иностранными. Мы хотим посмотреть, какие мероприятия у них проходят, чему они посвящены, темы, которые интересуют современную молодежь, и, конечно же, в этом направлении как-то работать.